взагалі набираємо обертів? Для того, щоб, як то кажуть, вибити всі духовні скрепи і підірвати всі сакральні міста, видано книжку, що називається «Сказки руського міра». Тобто для дітей, так? Да? Ні, це для дорослих. Казки для дорослих, вони радикальні. Тут стоїть поміточка така 18+. Чорний гумор, іронія, сатира, плюс ілюстрації Івана Семисюка, за які нас забанили на Фейсбуці навічно. Цьомики! Цьомики! Що нового і особливого на форум видавців привезла «Добра листівка», нам розкаже Ілля Стронговський. Вітаю. Ми запустили видавництво, яке називається «Видавництво», і ми дебютуємо прекрасною книгою «Бути мною». Книга присвячена феміністичному щоденнику дівчини-підлітку, це переклад зі шведської. Вона виконана на бездоганному поліграфічному рівні, я пишаюся цим. І у нас є товар, якого взагалі не було. А ну покажи. Взагалі. Це у нас значки. І у нас 12 видів Малевича, значків з Малевичем, невпинно, і плюс цикл Василя Кандинського «Великі вежі Києва». В ній зібрано 132 історії, 132 біографії, есе про сучасних культурних діячів. Ого, вона реально важка. Я можу щось сказати для того, щоб ми могли підійти до стенду видавництва «Старого Лева» і пояснити вам, скільки нових книжок привезли вони на цьогорічний форум видавців. Нова книга Логвиненка про подорожі, але більше саме про людей, яких він зустрічав під час подорожей. Насправді мотивує подорожувати. Довгоочікуваний роман Тані Малярчук «Забуття». Це роман есей. Тут про Липинського. І за Україну, звісно, друга частина. Умовлення історії, нові інтерв'ю, більш сучасні, дуже цікаві персонажі. Коли ви читаєте цю книгу Андрія Бондаря, начебто ви заходите до нього на сторінку на Фейсбук. І тим, що в гробах, він дуже багато згадує письменників, людей, яких вже, на жаль, немає, але згадує про них дуже світло і дуже позитивно. Тут і гумор, тут і історії такі якісь більш сумні, але вони світлі насправді. Доброго дня, скажіть, будь ласка, ви не бачили Артема Полежаки? Та проходив тут один, ну десь він подівся вже. Порадьте щось. Книжка Івана Семисюка «Фаршрутка». Він це пише і пише про мав. Він уже не може зупинитися. Персонально я дуже люблю цю дитячу, вона дуже гарна. Чи варто почитати свіже видання віршів, точніше стихів о житті да, Артема Полежаки? Ну що значить варто? Кожна людина зобов'язана читати стихи о житті Полежаки зранку, ввечері, в обід. Читали їх? Так, почитую. Українські комікси, багато українських коміксів, одночасно покажемо всі. «Саркофаг» ще ніде не можна було купити. «Даогопак» розвивається і розширюється лінійка, а «Саркофаг» виходить взагалі вперше. Перше, от щойно в понеділок забрали з друкарні. Це збірка трьох графічних новел, науково-фантастичних. Це єдиний незалежний автор, хто зібрав на спільні кошти гроші на видання цього збірки коміксів і не поїхав відпочивати на Мальдіви, а зробив комікси. Це дуже круто. І не купив дуже дивно. Квартиру. Ми готуємо анімаційну гру по «Даогопак». Дуже довго готуємо, але готуємо. Хай прибуде з вами сила.